Рей Дуглас Бредбері народився 22 серпня 1920 року у Вокігені, Іллінойс, США. Він один із найвідоміших американських письменників-фантастів, автор близько 400 літературних творів різних жанрів – оповідань, романів, віршів, п'єс для театру і радіо, кіно та телесценаріїв. Твори письменника є впізнаваними за їх емоційним психологічним стилем. На думку критиків, Бредбері є унікальним явищем в американській літературі. Рей Дуглас Бредбері був наймолодшим серед 3 братів у сім'ї. Своє друге ім'я Дуглас отримав на честь зірки німого кіно Дугласа Фербенкса. Роки його раннього дитинства і становлення пройшли у Вокігені в атмосфері любові великої сім'ї. І цей період був корисним як для автора, так і для його творчості. Хлопчика заохочували до читання. Чимало часу він проводив у місцевій бібліотеці. Там він читав Франка Баума, Жюля Верна, Герберта Велза, особливо Едгара Баругуза. Саме тоді, у віці 12 років, Рей почав думати про кар'єру письменника. Бібліотеку через багато років він зробить місцем подій роману «Щось лихе до нас іде». А образ рідного містечка 1920-х років виведе у різних творах під назвою «Зелене місто». Світогляд письменника сформувався серед книжок, що супроводжували його із вельми юного віку. Прожив Бредбері 91 рік. Помер 5 червня 2012 року.